Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 6 років минуло зі смерті учасника Революції Гідності тернополянина Тараса Слободяна. Ми поспілкувалися з вчителями та учнями 12-ї школи, де навчався Тарас і його матір'ю, щоб дізнатися, яким пам'ятають героя України. Це клас, в якому у 12-й школі навчався Тарас Слободян. Зараз тут навчаються першокласники. Вчителька Віра Машталер розповіла, яким був Тарас. Тараса Слободяна я знала з дитинства, тому що мої діти дружили, мій син і він. Вони родилися різницею 2 тижні, і вони все життя були разом і дружили. Це був надзвичайно хороша дитина, був хороший хлопчик. Він був завжди чесний, справедливий такий, завжди був за справедливість, дуже відстоював це. Гарно вчився, закінчив школу з золотою медаллю. Заступниця директорки школи Світлана Куцькі разом з вчителькою Тетяною Заворухою проводять урок гідності. На ньому вчителі розказують про героїв Небесної Сотні, згадують і Тараса Слободяна. Учні пишуть про події з історії України. За словами Світлани Куцькі, такі уроки щороку з 2015-го проводять для всіх класів. Щоб ми краще пам'ятали своїх людей, які нас захистили, щоб ми тут жили мирно і щасливо. На фасаді школи у 2016-му разом зі спілкою військових священників встановили пам'ятну дошку про Тараса Слободяна, розповіла Світлана Куцькір. Ми пам'ятаємо, знаємо, на прикладі Тараса Слободяна намагаємося вчити дітей саме любити свою батьківщину і робити все для того, щоб нам всім стало краще жити. Матір Тараса Марія Слободян каже, на могилу сина на Миколинецькому кладовищі приходить через день. Допомагають мені завжди всьому. Чуйний такий, добрий, я не знаю, справедливий був. Дуже відчував ту несправедливість, ту нещирість. Не знаю, ніколи я не думала, що він так скоро мені загиб. Київ Тарас Слободян поїхав влітку 2013-го на роботу, каже його матір. Ну, а там Майдан, та їх, знаєте, кожен більше, якщо буде там, тим більше люди з усієї України їхали, а буде там і не піти на Майдан, це неможливо. Тараса знайшли без кисті руки на Сумщині. Марія Слободян каже, його катували. Ми не знаємо, коли він загинув. Не знаємо, бо він дзвонив рідко, але дзвонив, і ми його вітали. Він перервався з ним зв'язок, і нам знайшли його, нам аж подзвонили 1 березня з Сум. Я той день пам'ятаю, як ми їхали в цю машину, я той день пам'ятаю, я вам дала трубку. Хтось каже, час лікує, нічого не лікує, абсолютно. Воно стає ще гірше, ще важче. Я тільки прошу одне, щоб та наша держава і всім того бажаю, щоб наша держава таки дійсно залишилася незалежно, щоб таки нарешті почала розвиватися, щоб нам дуже таке, щоб вам добре жилося молодим. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цей сюжет повністю ви зможете переглянути на нашій фейсбук-сторінці «Суспільне Тернопіль» або у випуску новин о 19-й. Небесна Сотня – це учасники Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності у грудні 2013-го, лютому 2014 року. 21 лютого 2014-го офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулося прощання з Небесною Сотнею. 11 квітня того ж року міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який був керівником медичного служби Майдану, повідомив про 105 загиблих. Серед героїв Небесної Сотні – 7 наших земляків – Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мосейко, Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенен. Всі вони мають звання Героя України. Серію матеріалів про цих героїв дивіться на нашому UA Тернопіль. Двадцять 7 команд беруть участь у 5-му ювілейному міжнародному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке раллі 2020». Він триватиме до 22 лютого. Змагаються команди з різних областей України та за кордону. Одна з Білорусі, 2 з Польщі, повідомив головний суддя чемпіонату, професор Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського Арсен Гудима. Вчора відбулося жеребкування та провели оголошення правил. Провели також симуляційні тренінги. У програмі сьогоднішнього дня чемпіонату 9 конкурсних завдань. Закриття та оголошення переможців 5-го міжнародного чемпіонату бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне раллі 2020» відбудеться завтра, 22 лютого, о 17-й годині. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.